Човен Довбанка – найдавніший тип суден, відомий археологам. Перші зразки, ймовірно, були створені ще за 8 тисяч років до нашої ери. Видовбані з цілого дерева, такі човни допомагали людям підкорити водну стихію. Активно ними користувались і наші пращури. Будівництво такого човна завжди починалося з пошуку колоди відповідного розміру. А вміння його будувати українці передавали від покоління до покоління. З часом майстри зрозуміли, що видовбувати колоду слід з південного боку стовбура. Деревина там м'якіша, тож найтвердіша частина дерева ставала днищем човна. Та колода, яка буде крутитися, яка буде нестійка і так далі. Видно всім дуже добре. Першим українським козакам вдалося довести такий човен до ідеалу. Він був відносно легким і водночас достатньо міцним, щоб тримати на воді екіпаж з вантажем. От ми зрізаємо дерево, привозимо його, і за тиждень, за два максимум треба човна виготовити. Тому що коли він буде сохнути, буде гірше і гірше. Поки воно сире, оце воно робиться. Сам процес будівництва складався з кількох етапів. Спочатку з колоди обдирали кору. Потім видовбували середину стовбура і замочували на деякий час. Українські довбанки могли бути до 10 метрів завдовжки і легко перевозили зо 20 людей. Непогані, як на той час, характеристики. Це єдиний човен такої збереженості другої половини 13 століття, відомий в Східній Європі. Більш ніде такого нема. Однак найбільшої слави зажили легендарні козацькі чайки. Це були ті самі українські довбанки, але з нарощеними дошками-бортами. Такі легкі і дуже маневрені судна рухалися завдяки веслам або вітрилам. Перевагою чайок було і те, що вони могли причалювати до будь-якого берега, на відміну від великих, неповоротких турецьких галер. За однією з версій, саме турки й дали назву козацьким чайкам. Вони називали швидкі вітрильні кораблі, здатні з'являтися буквально ні звідки і зникати нікуди, шайками. Припускають, що це слово означало і команду піратського судна, тож звідти і походить шайка у значенні банда. Україна знаходиться саме між двома центрами морського суднобудування. По-перше, це Балтика, північ, і Середземномор'я, де південь. Козацький флот домігся успіху не лише на Дніпрі, а й на морі. Морські війни козаків, без сумніву, належать до найславетніших сторінок історії українського військового мистецтва. Своєю вправністю в бою та кмітливістю під час штурмів прибережних фортець козаки заробили неабияку повагу сучасників. Ці знахідки дуже важливі для історії України. Фред Хокер працює в унікальному морському музеї у Стокгольмі. Його головний експонат – шведський галеон 17 століття «Ваза». Він мав стати флагманом Королівського флоту, але затонув у серпні 1628 року під час свого першого виходу в море. На поверхню його підняли вже 1961 року. І за час роботи музею подивитися на корабель приїхало майже 30 мільйонів туристів. Тепер шведський науковець відвідав Україну, щоби більше дізнатися про козацьку чайку. Звідси насправді чутно війну. Для мене це посилило розуміння, навіщо ми тут і чому ми маємо це робити, бо війна дуже близько. Нині навіть із сучасними інструментами зібрати чайку майже неможливо. На це в середньому йде місяць-півтора. Принаймні так виходить у норвезьких майстрів. Через сотні років, за допомогою лише найпростіших інструментів, вони будують повномасштабні козацькі чайки та кораблі вікінгів. У ті часи не було будівельних супермаркетів чи чогось подібного. Все робили вручну. Скажімо, на мотузки, якими кріпили парус на човні, могли піти тижні копіткою праці. Кожна дошка, кожен вузол, кожен стик підганяється індивідуально. Для цього потрібна неабияка майстерність.
Закордонні реставратори з великою повагою оцінюють вміння козаків. Як у будівництві човнів, так і у воєнній справі. На Січі взагалі вважали, що справжній козак обов'язково має побувати у морських походах. Такі кораблі вміщали по півсотні людей. Завдяки маневреності та міцності були майже непереможними на морі. Чайка давала козакам незаперечну перевагу як на річках, так і на морі. Зроблені з любов'ю, ці судна і через 4 століття продовжують мандрувати світом, доводячи всім, що Україна назавжди вписана в історію військового флоту. Річкові флотилії, на перший погляд, це щось несерйозне. Особливо, якщо порівнювати ці суденця з могутніми океанськими ескадрами. Та насправді, можливості цих корабликів не варто недооцінювати. Втім, річковий флот може бути не тільки ефектним, а й ефективним. Головне – правильно його застосувати. Це вже довели екіпажі української річкової флотилії. Вони виконують завдання з патрулювання як Дніпра, так і тих річок, які впадають у Дніпро, задля того, щоб унеможливити будь-які прояви диверсійно-розвідувальної діяльності ворога. Дивізіони флотилії поповнили щонайменше 18 патрульних катерів Dauntless Sea Ark, передані нашими друзями зі Сполучених Штатів. І хоч броні у них небагато, завдяки швидкості та маневреності вони стали грізною зброєю у руках вмілих українських військових. Дійсно, він дуже швидкий, маневровий, зарекомендував на річці Дніпро дуже вдало себе. Можливості цих човнів дозволяють виконувати широкий набір завдань. І найголовніше нині – боротьба з російськими ударними дронами та ракетами. Бандиві вогонь! У спробах прорвати нашу систему протиповітряної оборони росіяни часто прокладають маршрути вздовж річок і водосховищ. Над водою, на малій висоті, вони намагаються дістатися українських міст. Щодо шахедів, так, працюємо постійно. У разі загрози нападу повітряного противника, катера проводяться бойову готовність номер 1 та працює по повітряній цілі. Утім, українська річкова флотилія може знищувати і куди швидші цілі. На сьогоднішній день є на рахунку річкової флотилії, а саме дивізіонів, збиті навіть не тільки шахеди, збиті є навіть крилаті ракети, були уражені. Таке завдання чудово виконує малий броньований артилерійський катер «Буча». І це не подарунок від іноземних партнерів, а цілковито українське виробництво. Це є флагманом взагалі річки Дніпро, я так вважаю. Ну і назван він також в честь міста Буча. І несе на собі пішотний флаг військово-морських сил, який і дає приналежність катеру безпосередньо до Збройних сил України, до військово-морських сил. Сучасний корабель може похизуватись як чудовими ходовими якостями. Керується дуже добре. Маневреність відмінна. Так і автоматизованим потужним озброєнням. З ним ворожі цілі збиваються, наче у відеогрі. Лише кілька плавних рухів джойстиком і все. Ціль береться на спроможення, ціль захоплюється, і безпосередньо вже ми знаємо параметри цілі, по якій будемо відкривати вогонь, і тим паче, тим самим можемо вже відкривати, так би мовити, свій вогонь у разі повітряну чи берегову, чи надводну ціль, при цьому бути в русі. Працюють ці кораблі не лише на Дніпрі, але й в прибережних районах Чорного моря. Роботи там теж не бракує. На кожному завданні цим хлопцям доводиться ризикувати життям. Буває й таке, що вони самі стають мішенями для ворога. Були обстріли по нашим одиничкам і градами, і птурами. У противника були і камери відеоспостереження, і радіолокаційні станції. Ворог спостерігав, але, мабуть, не був таким майстерним чи влучним.
Саме річкова флотилія може зіграти одну з ключових ролей у звільненні лівобережжя Херсонщини. Такі можливі сценарії вже активно відпрацьовують у ЗСУ. Ми повинні бути готові до будь-яких викликів. Лише уявіть, як і 400 років тому тодішні козаки, їхні хоробрі нащадки розбудовують в Україні річковий флот. Той, який допомагав виграти визвольну війну 1648-57 років, у надсучасному вигляді тепер допоможе вигнати з нашої землі вже Московську Орду.